Так, сідає ти в Калгарі. Та, Або якийсь там цей ритм, так? Нормально. Синхронізувалися. В Калгарі. У нас була теж дотепна ситуація, що там такий був коментар. Та що це за фігня взагалі? Наташа, Наташа, ти це слухаєш? Ми завтра йдемо в наполя. Так, а що ви мені за мої дітей? От ні тут не, не пожарієте мені щось ніби, які-котлети? Наташа, ми йдемо в шоці. Зараз сьогодні, в вашому житті, ем, наскільки багато солоденького і не солоденького, говорячи кулінарними контекстами? Ну, це безумовно зсередини on this side of the pond. Просто, ну, от flat. Ну, тобто, це там Rocky Mountains loitering with intent. Незалежно від environment, в якому я знаходжуся. Я не можу з цим примиритися. Так, сідаєте в калгарі. Та, або якийсь там цей ритм, так? Нормально. <сих> Синхронізувалися. Калгері. Та. а що Калгарі? Calgary Flames, там є класний команда. Я кол така. колись любив хокей в ем, дитинстві, тато дав мені значить, любов до футболу, і ми дивилися також формула 1 і NHL, бо я сі тві показував. Mm -hmm. ем, я був фанатом Філадельфії mm -hmm. Флайерс», а ви Калгарі Флеймс? Фанатом, коли ти, наприклад, ну, там, живеш в Києві, то складно уникнути того, щоб бути фанатом Динамо Київ, правда? Да, І так. дивно було бути фанатом, я не знаю, якогось там шахтаря чи ворського. На той момент, так. Да. Ну, там будь-який спосіб це про це можна говорити. Але коли ти живеш, ну, наприклад, на цьому березі цього океану, як «On this side of the pond», а, а хокей десь там відбувається, то ти можеш вболівати за ну тобто, ти до цього ставишся ну легше, тобто на мій погляд. От якщо там історично можна там хтось там за Монреаль Канадіанс, от якийсь момент просто ти дивишся, що Атава просто там якісь там сумасшедші речі робить божевільні просто з точки зору. Ну як вони там в Кубку Стенлі, в Кубку Стенлі просуваються там хіба не до фіналу, хоча нема там якихось видатних зірок. або... Цей Лас Вегас Найтс. тільки основалася команда, і в перший же рік свого існування вона вийшла в фінал кубку Стенлі. Ну феноменальна історія, причому команда, яка складалася з таких ну гравців, таких другого третього е, рівня, в сенсі, що вони ніколи не були в перших підірках в себе в своїх командах. Вот. И, ну про це можна там безкінечно говорити. Менше з тим. І що Калгері він ну, Калгарі Флеймс класна команда була. Сідаєте Хорошо. ви, значить, з другом в Калгарі <laughs> в аеропорту? А, і там це ж ми. Да. Ну. Слухачі, глядачі мають знати, що в нас тут перед тим, як ми розпочали, ми спілкувалися з колегою про марафони. Андрій бігає марафони. Ну, на півмарафоні першу половину, так. зараз другу частину побіжить. Тобто, питайте Андрія, потім запитаннях, там в цьому на Ютуб-каналі, що на, на що тобі це треба, і як будеш бігти, і які кросівки використовуєш. Так от, та, і от обговорення історії про марафон стосувалося того, що в Києві бігти його складно, бо ці от там, угу. всякі там пагорби і так далі. От, у нас ж, ми як Рим, там ну, Рим на сьомий пагорбах, а, а в Києві там цих пагорбів, як і річок Купа і Калері. І от ми, значить, з моїм друзякою Сергій Харчук, такий фантастична людина, автор велосотки київської свого часу, він засновник Славський рок-фестивалю. Ну, така крута, класна людина. І от ми перший раз полетіли з ним. Це там, там 2000 тисячі якийсь, може. Восьмий рік, дев'ятий, десь, десятий. В Канаду на Хілскі. Хіліскі це коли вас скидають з гелікоптера нагору, ви ганяєте на. Ні, Ну, не скидають, тобто ти він приземлився десь там на, на схилі, на пагорбі, і ти взяв, забрав лижі і поїхав, а потім тебе знизу там забрали і знову закинули кудись. Кайф. Так, да, це там цікаво. І, коротше, ми прилетіли в Калгарі, а в те ж ментально не налаштоване на те, що це там Rocky Mountains, тобто буде круто, класно, там ти на, і на льодовиках катаєшся, і в лісі, там різне всяке. І ми, значить, починається все з Калгарі. Чуєш, і потім на автобусі тебе везуть туди, куди далі буде. оце весь Хеліскі. І ми їдемо з значить призимилися аеропорт, готель розмістилися вранці рано їхати до цього на хілізкі. От, і ми, ну що, треба що, там, повечеряти, якраз там щось аклі акліматизація, щоб якось включалося. От, і ми поїхали в ресторан з цього аеропорту, і це я ніколи я просто не пам'ятаю в своєму житті, щоб було отак, флет, -от, що називається. Ну, тобто, просто, ну, от флет. От тут ти можеш сказати, що та де, хто там вважає, що земля кругла. Вона не кругла, вона пласка. Вона абсолютно нічого ніде не стерчить. Я Харчуку кажу: слухай, ти певний, що в нас буде цей хиліський, хиліський, Ну Звідси де? ж на автобусі, ну скільки око бачить, це, ну просто як невада якась. Я ну, але нічого. Потім за три години нас привезли туди, куди. А, так. Високі, високі гори. Там не питання не, не стільки висоти, це вже Канада, це там ближче туди на північ, тому там, ну, там, до трьох тисяч. Але ну, то питання, як вона там, крутизна цих східів і так далі. А на що, ви, на що ви це робите? Що це створює? Хеллі Скін? Так, класно, цікаво. Драйв. Драйв. А які інші ваші захоплення драйв викликають? Дорізди, господі. Ну, то вино. Вино. Ну, взагалі головний драйв це люди. Бо це завжди безкінечність. А драйв якщо ми декомпозуємо ваш драйв, що там всередині драйву? З чого складається формула драйву? От ви такий собі деріда хочете де, де розібрати. Розберу драйв у соціальні. Це сам ну, Я ніколи не замислювався над цим. Ну, тобто, виникає, ймовірно, якась там спрага до якихось пошуків. От воно, я не думаю, що це. Дуже так ну, програмується тобою. Тобто, це перебіг обставин, які в широкому сенсі це ну, так само, це люди, це час, це географія, це просто твій стан, там, в тому числі я не знаю, здоров'я там, чи щось, та, фінансовий стан і так далі. От, І воно якось складається, і в якийсь момент ти починаєш, ну там я не знаю, там, колись там верховою їздою займався, там горні лижі, бігові лижі майже не було. <гум> от, Водні лижі було дуже активно. Тобто там всякі, там слалами і так далі. Стрільба, ну тобто різне було. А зараз ваш найбільший драйв, люди, вино, і що ще? Життя. Життя. В 8, 9, 10 роках я жив в Америці і працював офіціантом, повертаючись до історії, чому ви тут, чому мені цікаво. Я тоді, мені здається, навчився любити людей або ж робити вигляд, що я їх люблю. Тобто я знав різницю між першим і другим і навчився сервісу, як мені видається, служити. Коли я ходжу до ваших ресторанів, я отримую той рівень сервісу і таке служіння, яке б я сам хотів давати. І це мене викликало і а, увагу до цього, цікавість. Друге, повагу, що це так є. І Це була одна з причин, чому мені хотілося з вами поговорити, як так, що вам хочеться, щоб такий сервіс був створений. Я не хочу сьогодні про вашу роботу в цілому говорити, знаєте, як просто, але про те, що за цим стоїть, дуже цікаво. І От як так сталося, що вам захотілося такого сервісу створити нам. Чи це просто принцип вашого життя робити так, щоб тим, для кого ви це робите, було класно? Ну, Мабуть, це якісь такі речі природні. Тобто, якби ви спитали, наприклад, я так подумки, ніби готувався до інтерв'ю, і думаю, ну, які можуть бути такі питання, я, я от дуже не, не люблю. 에, давай, почнемо з, з, з оптимістичного. Що ти не любиш? Да? От я я от не люблю, коли там кажуть, ваші там, три е, найулюбленіші там, книжки, там. чи ваші там, три е, міста, три країни, де ви там, любите подорожувати, ваші там, три там, чи п'ять чи десять і так далі. От, е, і ти думає, Йо має, ну, от зараз це там, пріоритизуй там, чи щось. Да? То, але все одно я можу сказати, що я. Е, ну, Превеликим мені йде така внутрішня робота над собою, щоб примиритися з однією штукою, однією от в людях хамство. І я не можу з цим примиритися. І от, якщо навіть думати. Я перед ефіром думаю, блін, а що пишуть в Вікіпедії про хамство? І там про хамство пишуть як про через призму, там, якби спілкування, там, про всякі мовні аспекти. Е, от я для мене це. Ну, значно ширше тлумачення е, цього терміну, воно, на мій погляд, проявляється в тому, що це якби це хам, це людина, яка має неповагу до гідності іншої людини. І, власне, для чого от такий негативний е, аспект беру? Для того, щоб якраз перейти до е, позитивного. Mm -hmm. Тобто, ну, ви кажете, служіння, це навіть це, це дуже сильний такий термінологічно е, такий, ну, якби, спосіб сильне, визначити. Там. Там. Ну, служіння, це там. Я якщо ви кажете служіння, ми от у вас перший образ виникає який? В голові? От скори коли кажуть тобто служіння? Сл перший образ виникає от людина. Яка? Якщо це служіння, як, яка це людина? Ну що Бо, ж ника, Це, Це людина зараз в цей момент служіння благосна, це людина, яка більше для іншого. В цей момент і в мене виникає картинка дуже проста. І це ж теж забарвлення з мого бекграунду, і все інше. В мене виникають біб... чомусь біблейні малюнки, ем... храмові малюнки в голові виникають. І про таке служіння. Але це тільки тому, що в мене такий бекграунд, я так був навчений. Я ж коли служу, це для мене про с спосіб створення блага іншому, незалежно від енвайроменту, в якому я знаходжуся. Ну, тобто, от це спосіб визначити, що таке сервіс, так? Тобто, надати комусь благо, в даному випадку, типово від за гроші. Тобто цей сервіс купують, ідуть в ресторан, там чи там неважливо, в готелі зупиняються. От я просто, щоб так. продовжити, е, ну, який образ виникає, от ми, я думаю, що ми тут співпадаємо з вами здебільшого. І, ну, от в мене, якщо б там конкретна особистість, в мене одразу служіння Любомир Гузар. Там і маю. Ну, тобто мені повезло, я з ним два рази спілкувався ну, разом так, наживо. От, будучи в одній, там, з одним столом. І пили чай. А, І, ну, власне, це от про ті, такі антиподи. От, людина, яка здатна, і в якій закладено цей сенс служіння, чи якщо там трохи більш приземлено сервісу, Та, і, і хам. От, і як не дивно, часто густо вони стикаються. Тобто, хамство, наприклад, в ресторані з боку гостей чимало. От, бо багато хто вважає, що так, а що ви мені за мої гроші, От, от не, тут не ні пожаріть мені щось, які де -то котлети. Тобто, різне буває. І, і, тому я вдячний, що ви взагалі підняли тему сервісу. От, бо це насправді це класно. Це можливість, ну от. Просто кому комусь підняти настрій. Кайф ресторану це, в тому, що от з боку ресторатора, це е, от, ну, ходити десь там в себе по закладу. Хтось визначав, що таке е, хто такий ресторатор. А це значить, англійською звучало, що це ну, той, хто що він робить? Лойтеринг with інтент. Тобто, оце е, сланяється з, значить, з яким вдаваним сенсом. От. Але цей сенс він точно є. Тобто ти, ти ходиш, ти, ти спілкуєшся, ти відаєшся, ти питаєш, як вас справи, що у вас там сьогодні і, і взагалі. От. І це ось такий кайф, коли ти бачиш, що людині добре. От. І вона може там перегорнути сторінку, вона прийшла там, ну, скажімо, повечеряти, вона йшла до тебе, ну в твою там, цю екосистему, яка uh -huh. створена, там, скажімо, як Пантагріель 25 років тому. Чи Адельці там два роки тому. І от в цьому діапазоні є ну, така собі спільнота, яку ну, ти справді любиш по-людськи, -по -по по ти давно знаєш, наприклад, да? і, і ну, тобі затишно, ну, тому що ну, ця така екосистема вона продукує справді дуже хорошу емоцію, хороший стан. Ну, от, якби, такий вона точно продукує суспільний. Якщо ми ми частина я частина суспільства, ми там з дружиною дуже любимо це місце. Пентагорія наш улюблений ресторан зараз. І, і тому що ми поруч живемо, і пород живемо, тому що сервіс, який ми там отримуємо, і відчуття, з яким ми звідти йдемо, воно вище або краще за відчуття, з яким ми туди сіли. Оце цікава особливість в цьому я важбаю, вважаю дві частини. Я і наш стан і вміння з ним якось бути, і те, що створюється ззовні вами. І в будь-якому іншому місці зовні кимось. Тобто, як ці дві штуки в формулі плюс-плюс, і тоді ми виходимо він він. Добре, ви сказали таку штуку про гідність. Я хотів би тут трошки в неї закопатися Ми з моїми випускниками Аспен Інституту Київ, з моєю групою, час від часу збираємося і читаємо тексти, і їх обговорюємо. І останні, текст, останні тексти були про гідність. І мені цікаво з вами коротко або не коротко, як ви обговорити. Як вам здається, гідність це зсередини чи ззовні? Ну, це безумовно, зсередини. От, і воно просто по-різному буде проявлятися, от, в залежності від того, що є ззовні. Тобто. Людина може лишатися і бути гідною і під час війни, от, і може бути е, е, ну, мерзотою під час е, миру і процвітання. Тобто, і це, ну, тому я думаю, що це дуже закладено всередині, от, але виходячи з того, що так чи інакше завжди є якась робота над собою, більш осмислена чи там, менш осмислена. От о, хтось йде все глибше і глибше, кудись там якусь прірву, тобто кудись від гідності до мерзотності. От хтось через якийсь там самоаналіз там, чи там як заводно це можна називати, якось там. Я, не ходь, не, я думаю, що це таке, би визначення, бо стає все більш гідною. Це просто робота над собою, це, це можливість е, більше бачити, мабуть, е, краще чути. От. І оце такі складові, які дозволяють допомагають тобі, ймовірно, і ще й краще думати. Ви гідний з огляду на, то, на те, яку конотацію ви даєте слово гідність? Я думаю, що ну, з мого боку, взагалі, було б некоректно на давати якісь оцінки, ти сам собі даєш. Тихо, от сам собі, ти завжди можеш дати оцінку, як ти там вчинив чи що там, як розвивається твоє життя на тому чи іншому етапі і взагалі. От. Але хай судять інші. Рівень вашої, якщо можна, от ви казали, від гідного до мерзенного, рівень того, як ви самі себе оцінювали в руках, я уявляю, що він же не був рівний весь час. Я весь час там постійно достатньо гідний, сам для себе. Волатильність висока у вас була, ставлення до себе там. От цю штуку я зробив, вона там така-то, цю така. -то. Наскільки змінювався індекс гідності внутрішньої самого до себе вас впродовж життя? Я думаю, що ну от як ми вже почали, київські пагорби і так далі. Тобто, звісно, що це там колись там. Це там, колись вгору, колись в долину, і власне в тому ну здається, це, це ж в тому числі, це, це ну, мені здається притаманне життю. Ми дихаємо, да? тобто вдох, видих. От, і ми там навіть коли дивимося, ми інколи очима блимаємо, да? тобто в якийсь момент ти дивишся, в якийсь момент ти заплющує очі. От, і, і власне, оце от там плюс-мінус один-нуль, чорне-біле. От, на от таких тобто, хід проти хід, це нормально. І це правильно. І я не пам'ятаю, хто там казав, що ми ну, зараз сидимо, у нас там чорні ці штуки за спиною. Да? Коли отак чорне за спиною, то краще видно. тобто Для того, щоб бачити хороше, то має бути щось інше. На тлі якого це хороше, ти краще бачиш. От. Тому я думаю, що по-різному було. От. І звісно, є речі, які б я не хотів, щоб повторилися, чи щоб я таке робив. От. Є речі, які я думаю, що я би залюбки б проходив так само і другий раз, і третій, ще, ще. і так далі. А ви можете їх створити, сконструювати так, життя своє, щоб ті речі, які ви хочете, щоб повторилися, повторилися вже в новій формі або в новому. Це насмішити творця, таке думати. <смітна> Хоча це теж не є зле, мабуть, не є. Ну, якби, бо чому смішити творця, це теж добре. От, а важливо, щоб ці, в, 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 в цій от, е, грі. Би, в хорошому сенсі, щоб ну, ти розумів, що там є правила, є там певні канони, і, і щоб ти над цим замислювався. Тобто, де є ця гра, вона, коли вона ну, легка і така, що продукує правильні речі, продукує гідність, так? ну або це якась там інша гра, там, типу, побі... увідять не увідять. А для вас наскільки багато гри в житті? Для мене, наприклад, багато гри в житті. Така моя природа. Я в цьому вбачаю спосіб жити. А для, для вас як? Ну, я думаю, що це взагалі людина. Ну, є ж навіть ця книжка цього та Homo Ludens, тобто людина, яка грає. грає. От, і власне, я думаю, що дійсно так і відбувається. Тобто, ми постійно в певній грі перебуваємо. От. Єдине, що просто ця гра, вона в залежності від того, який етап життя, то там змінюються правила. От, і спроможність ці правила осягнути, от, і може з якимось і посперечатися, це теж, якби, це, це так, як ти працюєш з викликами. От, воно і визначає, мені здається, шлях людини. Ну, от Десь плюс-мінус так. Ви сказали декілька разів про роботу над собою впродовж там, хвилин 15 А які ваші інструменти роботи над собою зараз, от, в, в цьому вашому етапі життя? Думання. Це думання. Думання на один, це думання з іншими, думання якого типу? Будь-якого ж типу просто думання. Я думаю, що це єдиний інструмент. Може я там чогось не знаю. Я подумав про роботу з менторами, помічниками, терапевтами, коучами. Чи є у вас такий ресурс? А якщо це думання як інструмент, то приймаю звичайно. Ну, деталізувати можна, звісно. Тобто, робота з ментором, чи там я не знаю, з психотерапевтом, чи з там вечеря, з приятелем там чи з подругою, це, це, це ну, я думаю, так само вкладаю. Тобто, це там думання. Mm -hmm. Там просто під час там тої чи іншої цієї інтеракції, тобто якісь там речі піднімаються там більш серйозні, менш серйозні, жартівливо, або там справді так, коли не до жартів. От, і це, ну якби давайте так, давайте гастрономічною, якщо цю ну, термінологію так, скос, да, скос, ніби, скористуватися, то, то така ферментація, тобто воно от, пере, коли це бродіння приходить, то в, ти є в результаті, ймовірно, отримуєш якісь для себе висновки. От, і, ну, якщо ти того прагнеш, якщо ти не боїшся якихось визначень, які не обов'язково вони такі солоденькі. Зараз, сьогодні, в вашому житті е, наскільки багато солоденького і не солоденького, говорячи кулінарними контекстами, а я завжди прагну гармонію. Тобто, від, починаючи від якщо ми. Ну, гармонія говорили... ж може бути 90 на 10. Так. Разом з тим, гармонія. Це, в принципі, якщо продовжувати тему Пантегріелі, наприклад, да, то це від антіпасту, тобто від, від закуски від старту, і до десерта. От і тобто, це там такий певний шлях, якщо там винною тематикою, то там від аперитива і до діжестива, і там проходячи через воно. От. Тому там є місце і солоному, і солодкому, і гіркому. От є ж теж такий підхід, що тобто Бон Густай, тобто людина, яка в якої розвинений смак. Ото це та це та людина, яка вже може цінувати гірке. Ну, бо цінувати солодке, це, ну, це, це, це дитинство, і в принципі так природа визначала, тобто що її стівне, то що солодке. От, всі там оці отруйні, всякі ці штуки, вони навряд чи солодкі. От, а наприклад, якщо людина просувається туди в бік, і оці от, от різноманітні амару от вони якби додають сенсу вечері, то це вже ну, це, це, це не є зле. А як ви з гірким справляєтеся в, в житті, коли воно зараз до вас приходить, або в, в цьому етапі життя? Ну, як вийде, коли як. як? Вийде. Це чесно. Так. Інколи, ну там більше суму, інколи легко до того ставиш, В залежності від того, що це за нас, наскільки, та, наскільки там цей дисбаланс в цій гіркоті є. А якщо ви запитаєте, як ви в попередніх етапах до гіркоти ставилися до речей, які або сум викликали б, або прям. Жах навіть місцями в страх або ще щось, і от такий комплекс складних переживань, можливо, десь навіть травматичних, то зараз ви так ставитеся, як ви сказали, як можу, іноді легко, іноді ну, складно. А раніше як вам вдавалося з цим справлятися? І яка різниця між тим, які ви зараз, з цим, і які ви були? Ну, на мій погляд, так чи інакше, але з роками, тобто, ти отримуєш ну, те, що називається простим словом, досвід. От і цей досвід він, він тобі дає би, такий фундамент чи там, під, підґрунтя до, до там, певних реакцій. Тобто, навіть коли там, розмірковують про інтуїцію, що таке інтуїція? Інтуїція це ж не те, що там, ти такий геній, що ти щось відчуваєш наперед щось, що взагалі там, багато хто не відчуває. Це ну, одне з, один з варіантів тлумачення це просто можливість швидко би, відреагувати на певний, якби. Комплекс обставин, тобто ти фактично тут нема якось, нема нічого містичного, ти спираючись на свій досвід, розумієш, що буде зараз, тобто ти екстраполюєш. І, власне, я думаю, що ну, так само, що змінилося, тобто з роками, особливо, якщо йде оцей процес ферментації інтелектуальне, давайте так називемо, якось так. Тож, щоб воно, там, Це його звучало. <кій> тобто, якщо ти думаєш, якщо ти якийсь от ре... Якісь момент, як ви кажете, ну, там, повертаючись до теми, продовжуючи тему, да? продовжуючи там, думати, продовжуючи, але подумки ну, так, дійсно повернутися на якийсь момент, погано повертатися, знаєш, не От, Але інколи повернутися варто до якоїсь ситуації, щоб ще раз якісь речі згадати, і, ну, якби, і, і може подумати, що було не так, От, що, що, що ти зробив не так. Що там по відношенню де, до тебе робили, там, а, а чому всілене так несправедлива? <гум> ну, там нещодавно була у мене розмова така. Про, цікава. про справедливість Вселенною? Ну, та про справедливість. плюс-мінус. Я наступним запитанням хотів пити про справедливість. От містичний досвід. <гум> <гум> і що? <гум> ви можете сьогодні, та ви точно можете, питання тільки, як, як давно ви для себе обрали кордони між справедливою і несправедливою? Я їх не обирав. <гум> тобто... Як ваше визначення? Ні, але, це... Ну, це я такі теж виклики даю. Тобто, Давайте. Ну, от, обрав чи не обрав. Мабуть, ти можеш давати якесь визначення, от там, в тій чи іншій ситуації, оце там справедливе рішення чи несправедливе. Ну, і перше, знов таке, якісь там, що, що приходить на, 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 на думку, да? коли там справедливий там, суд, оце справедливе рішення суду чи несправедливе рішення суду, особливо в Україні. От і. Ем... Ну, я декілька разів вже там цю, цю тему в різні моменти проговорював. От, я думаю, що класна штука, це щоб замислитися. Це от якраз справедливість, Та? Да? Що, що таке е, justice в англійській мові, і що таке е, justice, якщо перекласти на там, українську російську? російську, да? То то «justice» в даному випадку це і справедливість, і судочинство, фактично. Юстиція. Так. Okay. От, ну в англійській мові це те саме. Тобто, тут не, не, не як? Не, не, це і є. Тобто, судові це і є справедливість. справедливість. дорівнює, так. Так, тобто, те, що закладено, еквівалент. <кій> і ну, тому я можу ймовірно передбачити, що там в якійсь конкретній ситуації може сказати, що так ну, було несправедливо вирішити отак. От. А по відношенню до себе, я думаю, що тут. Ну давайте спробую так сформулювати. Бо це навіть не про формулювання, про, ну от про відчуття. Тобто відчувати несправедливість по відношенню до себе, це тупіковий такий напрямок, я думаю, мислення. От, тому що що би не відбувалося, ну ймовірно, на то існують якісь причини. Там і, і тому там ображатися чи там що ще, ну, інколи ти не можеш, бо це рефлекторно, якісь там реакції виникають. Але ну, там якийсь момент неважливо, навіть якийсь обпік, ну він же проходить. Да. І, Тобто, якщо це не термінальні якісь речі, то потім і переконаний, що будь-яку ситуацію, якщо там прокрутити і подумати, то, ймовірно, ти був в тому числі частиною цього цієї композиції, яка призвела до того, що тобі не в кайф. а напевне собі, ну, все, це подумав. Шо, де, от, от, один із інструментів самоаналізу. Ну, тобто, тому справедливість, безумовно, е, це те, чого е, бо хотілося, щоб було більше. Але в цілому, я думаю, що в світі є баланс, як би там не відбувалося от, хорошого і, і, і іншого. Ви у своїх вчинках справедливі? Ну, це, це інші мають вирішувати, Андрій. Ви я розумію ваші ці в хорошому сенсі такі провокації, от але ну це точно не, не, не я маю давати відповідь. Окей, той. давайте з, з іншої сторони зайдемо. Я ви, ви щось, якшен якийсь відбувається від вас, і я це називаю як чомусь, я даю цьому оцінку. По-перше, чомусь, угу. і, і вона справедлива, або вона несправедлива. Ну, нехай вона несправедлива. То для вас це щось означає? Якщо для мене ви щось зробили, і я думаю, бляха, несправедливо. Ну, Звісно, означає. Тобто, якщо брати, скажімо, там, от політичну таку етап там, мого життя, там, це там, 6, майже сім років, якщо так просто календарно вимірювати, uh -huh. це ж не, не, не завжди єдиний можливий вимір. Ну, то, е, ну, якщо там як виборець, ви щось розумієте, що я про що я кажу, там, та да, чи до чого я закликаю. Ви йдете, віддаєте голос за мене свій, да, то це класно. Я, і я би хотів, щоб це відбувалося. Я задля цього працюю. От і я цього прагну. Якщо це відбувається, супер. Та якщо я щось кажу. Намагаюся пояснити, розказати там, от там в Києві щось там так, а щось не так, і щось є якісь там такі собі загрози. Є те, що необхідно міняти якісь там фундаментальні речі. Цього не чують. Я вважаю, що це, ймовірно, там не є справедливим по відношенню до міста. От, а... Чи це є справедливим по відношенню до мене? Ймовірно, значить, там не знайшов там ті канали комунікації, або не знайшов ті слова, але або, або там емоція була не та що завгодно. Тобто, не був достатньо переконливий для достатньої кількості людей, щоб мати потім важелі для, для того, щоб потім втілювати ті речі, про які ти кажеш. От. Або ну в закладі це взагалі просто. Це, тобто ви щось це просто... там відчули, що от, вчора, бо там була розмова, наприклад, в шоті. Кажуть, да йому, що ж там півгодини мені несли оце курчата ПК. Він каже, ну ви розумієте, що звісно, якщо б це була заздалегідь приготовлена курка, яку засунули в микрохольову, микро микро та, то її можна там і за три хвилини. От, але, але насправді ну, вона готується там 20-25 хвилин. Тому. І 5 хвилин від прийняття замовлення. А, а разом з тим, наприклад, піца. У нас була теж дотепна ситуація, що там такий був коментар. Та що це за фігня взагалі мені піцу принесли через 3 хвилини від того, як я на цій замовив. Ну, бо навіть там, типу, в, ой, не буду я називати там, різні мережеві штуки, там, да, от навіть там мені її там, несли вісім хвилин. Тобто швидко, але ж зрозуміло, що її готував. Ти кажеш, та. Піца Маргаріта, наприклад, якщо це дров'яний та, піч, і вона працює в свої там, 400 градусів, то, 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 то Маргарита випікається менше, ніж за хвилину. От, тому, менше, ніж за хвилину, ну, в правда? цьому ж сенс неаполітанської Ну, Я кажу Маргарита, та, тобто, угу. і там, де більше начинка, і так далі, там, якісь там з, з там, овочами, там, воно може бути довше. Але ну, довше, ніж дві хвилини, взагалі ну, вона згорить. До біса. І тому в це в цьому же шкайф неаполітанської піци, що вона, вона пропечена, але вона з, з неї не, не пішла вся волога, вона не випаровується. Бо якщо її там в ці в електричні запікати 8 хвилин, то вона, звісно, її можна тримати так, а можна тримати отак, її і, От, і, Ну тому різні якби, речі, і ти можеш стикатися дійсно з несправедливим ставленням по відношенню до там, тих чи інших моментів. Ну а тут далі можеш пояснити, розказати. Перетворити це все в якусь там анекдотичну таку конструкцію, і все буде добре. Схоже, що у вас сформувався класний щит, і він такий, як на мене, як це я відчуваю. Вашого вашої ментальної, інтелектуальної, психологічної здатності достатньо для того, аби справлятися з тим, що може бути а, несправедливим до вас, гірким, в тому числі до вас. І тоді це Та це ні, це напевно не щит, це такий, як би це щити меч одночасно. Який одночасно і гнучкий, але при цьому в нього є такий стрижневий контекст. І зараз я помічаю для себе, що вам легко давати такі відповіді, мені видається, що ви добре цим попрацювали, просто самоаналізом і всім іншим. І, і тому так просто. Мені складно від цього, а вам так просто. Ну, ще продовжуючи історію про щит, тобто ви праві. Що щит, ну, тобто він, якщо він отак пласко перед тобою стоїть, то він тебе захищає. Якщо його розгорнути і рубанути, то він буде працювати як меч. От, тому все ж залежить від того, що там, той самий інструмент він, він може бути якби тим, що тебе захищає, або тим, чим ти атакуєш. Ну Це якщо вже так, метафорично. Вам метафорично доводиться атакувати більше чи захищатися більше? Ви, ви знаєте, на, на, на даний момент абсолютно. От, ну, справді е такий особливий кайф відчуваю від того, що от останні ці, останній скільки, рік е плюс-мінус, е трохи більше, мабуть, я в стані зовсім іншому. Тобто це взагалі не про якісь там бойові дії, от, це про там, протворення, про встановлення mm -hmm. якихось ритмів, про, між іншим ну, тобі, боротьбу певним чином з -е цією халепою, що приніс коронавірус. О, це півтора роки вже дуже непростих випробувань для колективів, для людей, так. там індивідуально, в такому груповому якомусь контакті. Та і для вас. Ну, звісно. І психологічні такі, між іншим, я думаю, що непрості випробування. О, така втома від того, що воно все тягнеться, та коли ж воно там вже закінчиться. М -м -от. Але ну, якби так чи інакше, це значно меншою мірою якраз про. Там цю там, атаку чи захист, бо в політиці це там постійно фактично, відбувається це такий режим ну, певною мірою бойових дій. Угу. От. А в, в нормальному житті, тобто, коли хтось там нехай творить політику, ти можеш допомагати, можеш щось там підказувати, якщо запитують. От. Інколи, звісно, рвешся підказати, коли навіть не запитують. Ну от ну але в такому житті якраз є велике ну щастя, що ти можеш просто не відволікаючись на які якісь речі такі, які передбачають якби спротив, от ти можеш створити ну от те, де нема ну плюс-мінус, нема цього спротиву. І це, це етап так само. Складно сказати, як буде далі. Ну, бо, наприклад, новий проєкт. От ми там працюємо зараз з братом над новим проектом. І це теж виклик, і це такий, ну це ми це так теж певною мірою буде прорив для нас там гастрономічно, бо це така нова, буде вкотре буде нова історія для нас. щось. Ніяк не виходить побудувати якусь таку прямо мережеву штуку, там, де ти просто повторюєш існуючий досвід. Кожен раз щось нове виникає. А ви хіба хочете таку мережеву історію, яка повторює досвід? Та я не знаю. Мабуть, мабуть, не хочу, або слабко хочу. ну, mm -hmm. от. І, і, власне, ем, ну, от відчуття, коли є спротив, це теж, м'яко кажучи, не зле. Тобто, це така, ну, це, вона тебе розвиває по великому рахунку. От. і... Разом з тим, досвід теж підказує, що якщо ти ставишся до себе е, критично, так от ти собі саме влаштовуєш оцей, цей зворотній зв'язок, так от ти проти. Ну тобто, з ким ти ну це не так боротьба, просто ну з ким ти змагаєшся? Та? Ти змагаєшся з собою вчорашнім. І ви зараз змагаєтеся з собою, Сергієм вчорашнім. А, і вчорашнім. Там, ми, там, і місяць, то я... перемагає? Час покаже. Прекрасно, що ви про створення заговорили. У мене відразу виникла ціла знаєте, палітра цікавості до цієї вашої частини. А завдяки чому вам вдається творити? Що такого у вас дає цей дозвіл, натхнення, можливість творити, Створювати. Та можна сказати такий, бо постійно якийсь, от я відчуваю цей творчий неспокій Але так, ж ви скажете. так скажете. Та скаже такий зуд творчий, так? <рес> ну тому що мені здається, просто чимало є цікавих всяких речей, які хочеться досліджувати, з якими хочеться які хочеться осягнути, з які хочеться, якими хочеться поділитися. От якщо ти. Ну, намагаєшся це робити там, переконливо, uh -huh. ну, то ти, мабуть, якісь речі опрацьовуєш, думаєш, а як краще так, чи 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 так, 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 так і так далі. От. ми проєктуємо зараз е, заклад, і дуже цікава у нас співпраця. От, і ми перший раз е, з радістю скажу, це там Слава Балбік, от, такий архітектор класний, дуже український. От, і ми е, зараз ну, так, ми з братом, от, і з, з нашими там, друзями і колегами, от, і е, бюро. Слава Балбека. дуже класна, цікава співпраця, от цікаві дуже діалоги. І якби от ми просуваємося. Це ну, такий момент, коли ми знаходимо такі точки дотику. От мені здається, що це от протворення якраз. Бо є те, що своє бачення він приносить. Нам цікаво, бо тут нема такого, що так, має бути так, крапка. Ви співстворюєте. Ніхто, та, це, угу. оце, якби, І це такий намансальний теж досвід, коли ти. Складаєш якісь речі, вони, вони заходять в таке вщеплення щеплення і, і починають там їхати. Бо побачимо, як воно чим воно це закінчиться, от, коли ми побудуємо. Але дуже цікаве, це от, спільне творення. Ага. Чи є у вас інтерес, щоб, коли нас не стане, то про ваші здобутки, досягнення і не мережеві, а дуже автентичні Пантагріолі буде 70 років на той момент, наприклад. Щоб вони залишалися і функціонували, і ми і ми знали наші наші нащадки. Знали. О, це Сергій і Женя, або це просто Сергій. Легасі хочеться? Андрій, хороше питання, справді таке підбадьорююче, ну, якби, таке, ну, якби та, тобто, ти Про там смерть скласти склеїшся. І, і що після тебе залишиться? Для я... мене це цікаво, тому і, і запитання. Так, ну я, ну, я не жартую. Тобто mm -hmm. воно воно надихаюче, тому що в принципі воно тобі просто там, ну, це, моменто моря. Тобто, чи там цей Карпі Дім. Тобто, от кайфуй від того моменту, в якому ти є, пам'ятай, що колись воно там добіжить кінця, і, ну, тобто, і от живи так, що ти... по-різному можна це трактувати. Тобто, хтось візьми найбільше від цього моменту. Не треба, слухай, що найбільше, там, можеш цього, пупа надірвати собі. От. Але... Якби, от, якщо говорити про це знов таки творення. От так. нас сьогодні рано почався з Женю, з братиком, моїм, з дегустації. От ми дегустували, там вісім чи там дев'ять було страв. Чотири від нашого шефа, який там Сергій Возненко, він і в Пантегрелі у нас шеф, і він курує кухню, то що не стосується піци на полі. Класний дуже. Молодий хлопець, талановитий, ну просто кайф. От, і ми там чотири він, от. Показав, ми попробували після чого боворення, uh -huh. і це теж він створив. Ну там є рецепти, але він все одно він через створив? себе пропускає. Та і тим більше там є, були там ті, щоб плюс-мінус зрозуміло, звідки це взялося, а було. Ну тобто, те, що там клас дивувало. Причому це наша історія? Це це без цих всіх там, скільки зірок мішлено ви хочете отримати. Я хочу, щоб люди приходили, то що ви казали, це. що ви прийшли в одному настрої, а пішли от. В плюс, плюсу. Плюс. Угу. Так. От. Або навіть, навіть якщо от прийшли, от в якому прийшли, якщо в хорошому. І так пішли, то супер. Значить, ви оцей період прожили, провели в угу. нас, ви нам подарували свій час. Щоб, щоб є дорожчим, ніж час, ніж частина частка життя. Так от, і тобто, створив шеф певні речі, ми зі свого боку таке відповідальне, значить. Проїдання того, що ти демонструє, тобто дегустація, ти там знаєш, добре жуєш з цим смислом. От. І потім даємо цей зворотній зв'язок. І слава Богу, що знов-таки у нас є там і досвіди, і, і, і ну, я не знаю, що там наша от поточна ситуація. Вона дозволяє. Не, не хвилюватися з приводу, що хтось там буде вважати, що ти ну просто випендрюєшся, оце от там мені щось там умнічаєш. Тобто, ми коли коментуємо це для того, щоб воно було спільно краще. Спільно краще. От. Mm -hmm. І потім було там у нас там чотири піци. І це наш Джозеп Іроло, наш піцайоло, неаполітанець. Тобто ну, він тих піц вже зробив, хтось там намагався рахувати, скільки в наполі піц за роки існування. Хтось там каже, мільйон вже більше мільйона, хтось каже, майже мільйон. Ну, от, чи є різниця, там 800 тисяч їх там приготували, чи 900. Ну, мабуть, не, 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 сенс в іншому, що стільки пицц замовили, тобто, що і, і воно з 2007 року це продовжується. І так само були там піци, які кажуть, м. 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 ну, воно. от. А з якимись там була така собі дискусія обговорення, тобто, з точки зору, навіть коли її показувати далі. Угу. Тобто такий, ну от, це. Спільне мислення, спільне думання, яке дає тобі оцей кайф, що ви кажете, що ти хочеш, щоб після тебе лишилося. От я хочу, щоб, наприклад, з цих восьми дев'яти блюд, які ми сьогодні страв пробували, вони в якісь вже перекочують буквально на днях в спеціальне меню, а звідти вони перекочують в. Це ж наш Ми все їмо. немає блюд, у нас нема страв, які б ми з братом не їли. До того і не і потім не. да. От і вони потім, значить, стають частиною нашої спільноти в прямому сенсі, і це кайф. От воно теж залишає свій відбиток на житті багатьох людей, і воно, ти цим ділишся, тобто ти віддаєш тобі люди в обмін за це там, свою би, вдячність в, в різний спосіб виказують. І це мені здається, що така дуже гармонійна історія, як залишитися там десь в цьому світі. Ви... З таким поясненням ви точно в нас і сказати, Наташа, Наташа, ти це слухаєш? Ми завтра йдемо в наполі. Селспіч був вдалий. Вдалий був силспіч. Про легасі прям цікаво, як ви мислите, і про що котворення, співтворення ось таке має начебто більше сенсу, ніж просто творення одним вами. А воно, ну, це. Це маячня. Я тут зараз щось там створюю. Я думаю, що навіть ну, от, там, поезія це ну, все одно людина творить, бо вона так само, от, там, ми коли говоримо про гідність, тобто є те, що там всередині, є те, що зовні. Ми з вами зараз співтворюємо. Співстворюємо. Ну просто глядачі там і слухачі, вони ж не бачать, що у вас є листочок, і ви таким говорили. Декрасно, що ніка наступне питання. Не бачать. А то воно як це називається, цей підкачик, Суфлер. Я в суфлер дивлюсь. Я, до речі, цікавився, як там у цього дядьки про степлера, яка його була подальше доля. Невдала подальша доля була після тієї історії. Серьезно? З того, що мені вдалося дізнатися, що він там не працював вже досить Ну, відразу майже не працював. Ну що ж, такі помилки буваються. Я пам'ятаю, як я в прямому ефірі різні речі говорив випадково. Росію називав Російська Федерація в неспресу ді працював так, воно спрацьовувало. Укроборонпром називав Укрпромбом в прямому ефірі. Або там виходив ну, бум -бум, він точно забезпечує. Десь, забезпечує десь. Або там добрий день в Україні південь. Це я хотів сказати, що ми о півдні зустрічаємося, хоч в ви... Україні. <ріст> бо... То... я, я вибачаю собі це. Хоча спочатку було складно, і тут питання народилося в... про вас і про те, як ви до своїх помилок ставитеся. Ви говорили сьогодні, що ви само ви аналізуєте багато. Ем... І тоді наскільки how harsh are you? Наскільки ви жорсткий зі своїми помилками? Скільки ви собі даєте можливостей помилятися? Я би так обережно ставився до. Ну, от ви ти процитували. Я, не, я здається, що я не, не встиг, ну, таке от сказати, що я самокритичний. Я намагаюся дійсно е, ну, дивитися на себе там. Якби, що я роблю, та? але ну, чи це є дійсно там, ну, який то рівень самокритичності і так далі, це, це так само не, не, якби, це не моє визначення, я самокритичний. Хочеться, щоб помилок було менше. Але я думаю, що помилки – це добре. Бо якщо ви кажете, от це була помилка, то, по-перше, це означає, що ви знаєте, що вона, ви її ідентифікували. Да. От. І далі ви можете вже з цим щось робити. Але навіть ідентифікація помилки це вже круто. Бо найгірше, коли помилка не ідентифікована, бо вона там насправді є, але ви про це не знаєте. Ще гірше, якщо ви вдаєте, що ви не знаєте, бо це тоді самообман, і це все одно це шлях, Ну, Тоді ніколи... це брехня. Ну, тоді там... це усвідомлена некомпетентність, mm -hmm. про яку ви знаєте, що і приховуєте. Ну так. І навчена це його. Як вона там була ще безпомощний се абсолютно? абсолютно. Да. Ну то то, то то трохи інше, то такий інше. посив, посив. А да. то в тому є агресія, якраз в тому, щоб брехати, якби вдавати, що там ніби нічого не відбулось, але помилки. Ну, от, між іншим, дуже. Ем, ресторанне життя, воно класне. От я там колись в гори ходив. От, це, це теж Як постійний ритуал в гори ходили, чи просто я ходив кудись в гори? Ні, ні, ну не те, що там да, виліз кудись там, там, і там, посидів мовчки і повернувся. Ну, оце, ну Горним туризмом займався. Ага, Ще, Це там, був інтерес. Коли там да, в цьому Військовому училищі був одразу після того. І. Ем, от гори це коли особливо, між іншим, є там. ну Є Гірський туризм і альпінізм. Альпінізм він такий більш може інтенсивний, насичений, технічний, і так далі. І там ще в давні часи були альптабори, табори і там ти міг в альптаборі, зробити такий забіг, кудись забіг, і вже, і потім вже ввечері прийняти душ, і так далі. А гірський туризм це на себе не нав'ючив цей рюкзак, і в палаці. Так, от ми там на Алтаї у нас була там, більше, більше трьох тижнів ми були от з тим, що з собою там принесли. От ну, не, я про інше. Тобто, от в, в таких історіях, просто що класно, там це таке скомпактовано, сконденсовано, сконцентрована така модель життя. От коли йде команда в гори, чи, ну, можна говорити про і інші речі, там, якщо там, про бойові дії, тобто ну, правильна команда. От це супер історія, але це такий собі ну, це відтворення Всесвіту по великому рахунку. Ну, що ну, є земна куля, окей, там є от, там, скільки нас там 10 мільярдів, чи скільки живе. Якщо це от, зібрати в команду, яка, наприклад, пішла в гори. От, бо ось початок, там десь, ймовірно, дай Бог буде успішний кінець. Тобто маршрут пройшли, все, що хотіли там зробили, там більш-менш. Uh -huh. От, але в цей час для цих людей більше фактично нічого не існує. Є гори і вони. І все, весь всесвіт для них це го Та команда. І е, я, чесно кажучи, забув, чому я пішов в цей бік зараз з цими, цими людьми. але. Е, Оце якби існування, тобто такий скомпактований цей от світ. Він, він, ну, він дуже він пришвидшує інколи осмислення тих, тих чи інших речей. От і він тобі ну, дає можливість ймовірно ну, якісь там рішення приймати в тому числі швидше і бути точнішим. Ми говорили про прийняття помилок своїх та, і потім а, розкрили свою броне. От, скільки я собі казав, так, десь там якусь там нотатку постав, чому ти пішов якусь бі бік дискусії. Так от, е, то можна гори брати, за приклад. А можна брати ресторанний досвід, як ми вже з вами так. сьогодні, там, там майже. Нам, Це і, нам, і, нам вон... добре зрозуміла метафора і тема. Так, і от щось не так в ресторані. І от в залежності від того, на якому етапі ця помилка е, ідентифікована, ну, то можна завжди можна щось зробити, щоби. Ну, ми кажемо, що щось з боку закладу не так було по відношенню до гостя. Та завжди є можливість щось зробити, щоб цю не факт виправити помилку, але дати від себе, е, якби оцей зворотній зв'язок, дати гостю відчуття. Ну, що, по-перше, що всі бачать, що, сорі, ми бачимо, що щось не так. Друге, ну, ми на це зважаємо, угу. от. І третє, ми хочемо, щоби. Ви все одно були з нами. І навіть коли у нас була нещодавна дискусія, щось, ну, коротше, було не так. От, і офіціант там, намагався вирішити проблему, як міг, талент вирішив і так, так собі. от Люди отримали рахунок, заплатили, пішли, і потім вже наздоганяв адміністратор, і, значить, нам, розуміючи, що відбулося, вибачався. От. І от просто, наприклад, доганяти і вибачатися це. На мій погляд, це недостатньо. Ну, бо там всі вибачення вже, ну, та вибачайтеся собі в стіну. дан. Так, тобто, ну, все. Але коли вас, ну, наздоганяють, не, не хапають за фалди, але якби, звертаються до вас і кажуть: перепрошую, чи, чи зможемо ми з вами зв'язатися, бо це все, що відбулося, це. ну... Ми перепрошуємо, ну, це, це поганий досвід, от, і ми би хотіли, щоб ну, все було інакше. І чи може з вами зв'язатися, щоб запропонувати вам сертифікат? Ну тобто, тобто контакт про те, що чи ми можемо з вами якось проговорити про те, як ми подальшому з вами uh -huh. якби, разом пройдемо через цей день. досвід. Так, і от ну, це, це от якби помилка. Тобто я думаю, що практично будь-яка помилка. Може бути ну давайте так, опрацьовано. І опрацьоване. Так. А є речі, які ви впродовж цих різних етапів свого життя собі не пробачаєте, і як ви, як, ви, як ви з цим? М ну, справа в тому, що цих, не, як воно там, не, не, не цих і не, не пробачень. Так? Ні, обіцянок, ні пробачень. Менеджер expectations. Власне, і от, ну менеджер expectations це це, між іншим це крута тема для того, щоб про неї говорити, бо це, це дуже серйозна така складова управлінська. От, да. Тобто, якщо ти з цим даєш собі раду, то то буде значно простіше і краще. Я думаю, що це теж про як про досвід і от, про дорослість. співпраці, про дорослість та так. О, тому про м, м, вибачати не вибачати. Мені здається, що це взагалі, якби це, це не що значить, вибачаєш. Ви от вибачити собі помилку, е, це значить, що? Це значить її не визнати? Чи визнати, це значить прийняти в, в а так а, прийняти, опрацювати, осмислити, продумати там і перестати ідентифі... себе фігачити. Ідентифі... За це. Ну от так давайте. Тут мені здається, що це, тут важливо це розкладати. Отут от, цей дізасемлінг він важливий. Ну бо, якби там, не, щоб в тебе не муляла, яка вона, якщо помилка якась вже зроблена, вона не має тебе муляти. Ну тобто, в тебе має муляти е, спосіб, в який ти маєш діяти, щоб наслідки, е, якби по-перше, щоб по них пройтися, і потім, щоб там якимось речам може запобігти і так далі. От, тому це, вибачте, мені здається, це. Mm, ну от, це, це щось там це про таке про спрощення взагалі ставлення до помилки. Тобто вибачив ну що, і капець, і пішов далі. От, тобто, не треба себе звинувачувати, і не треба е, себе вибачати в ситуації з помилкою. Я би ну, до неї ставився ну якби більш якби, ну, так, ну хірургічно. Тобто, ідентифіковано, зрозуміло, що це таке, розібрали, поїхали далі. Добре. Хочеться поговорити про те, що вам радість приносить. В, про Managing Expectations в інший раз, можливо, справді здор, здоровська тема, але зараз не хочу. Про те, що вам приносить радість, ви таку штуку сказали, що останній рік-півтора вам прям, ви в новому етапі, вам прям класно. Ви творите, співстворюєте, і, це, і творчість створює енергію, гармонію, баланс. Я можу уявити, що це приносить вам радість від життя. І ви таким виглядаєте, я вас так зчитую. Може, так не є, але так, так мені видається. І, можливо, складові радості. Це цікаво, ваші складові радості. Значить, є можливість створити? А що ще? Ви здоровий, ви робите те, що хочете. Що ще тут є. Варто, я думаю, що згадати, от, наприклад, цей етап політичний. Давайте. От, бо він, ну, якби він цікавий, він супер непростий був, от і, але він багато, багато що дав. Якби не тільки в досвіді, а і в, дійсно в різного штибу типу вміннях. І це якраз в тому числі про от, якби про цей стан справ, коли От якщо ти в політиці, то ти однозначно ти от там більші чи там, менші кількості людей ти, ти вже винний, ти вже завинив. Ти вже якби, Бо є так само ці от очікування. От, і вони в ну, нас суспільство. Все одно, я думаю, що з точки зору, якби, як, як от, ну, Україна, тобто, е, от, українська політична нація, вона в періоді ще перебуває в такому ну, достатньо ще такого становлення, скажімо так. Це ну, ми молода демократія. Юнація. Непроста демократія, от, але точно е, демократія. Тобто, бо нема в нас ніхто тут нічого не, не, якби не хотів узурпувати. От в якийсь момент хлоп, значить, якщо буде дійсно, то до того йти НАТО, то буде Майдан там черговий. Да, от. Тому якби, це, я, мені здається, що тут є якийсь такий природний захист в нас в суспільстві, він якось десь в чомусь там знаходиться, в якихось різних значить, географічно і, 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 і там інтелектуально, там, як завгодно, таких каналах. І, і воно в якийсь момент. там... В одну ріку заходить, і ця ріка будь-яку плотину знесе, узурпаторське. І, власне, я для чого це кажу? От, і от в період цих ставлення от у нас відбувають такі цікаві речі відбуваються. Якраз, наприклад, мерзотникам простіше, ніж тим, хто от з на певній такій хвилі наїву і ну, романтичних, там, і таких інших всяких бажань і устрімлень заходить в політику. Бо. А що ж мезотник? Він, якщо там щось не те каже, або там не так голосує, або не там якусь там ну фігню якусь ініцію, а що з нього взяти? Але разом з тим, якісь ти, ті, ті, хто асоціюється з прогресивними, демократичними і так далі, там і до оцих якби, прогресивних сил ставлення таке прискіпливе, ну просто їм не вибачають нічого. От там достатньо і помилок відбувалося. З боку будь-кого з так. Там, цих партій, як, як, як структур, керманичів і так далі. Ну, от, але разом з тим, і оцей expectation, він просто задраний до максимуму і дуже вимогливо і вибагливий. От, якби ця частина суспільства, яка от так ставиться, дивиться на цих. І там просто ніколи нічого не вибачається. Ну і соціальні мережі вони якби продукують цей хейт. От, бо прикольно, класно е, мати можливість. Ткнути пальцем в когось, хто там помилився, щось зробив не так, з тих, кого вважаєш, ми хіба не святими? Як от. це до радості має стільки а, стосунок? Це я ну, до чого кажу. Що фактично, от, оцей період, е, ну коли ти от, винний, да? коли ти там що би не зробив, обов'язково буде якийсь, причому це це, це навіть це, навіть, це інакше, ніж там просто зворотній зв'язок. Та намагання а щось знайти, а щось тут же, щось, щось в тому не то. Щось, там, щось він не, не, не договорює, чи чомусь він там туди от uh -huh. хоче зайти, бо він там щось хоче значить, собі поцупити. Та і, ну окей, от може бути так. Просто коли ти поза політикою, от, там, якнайменше формально поза політикою, то ніхто що, ну от. Так, от я зараз що можу сказати: от ну, в спеціальному меню на нафіг ви поставили оце блюдо. Ну Доки <ріхи> ми вам не включимо його в рахунок. Наприклад. Тобто, це інший формат з ну, такого спілкування з Всесвітом. Тому тобто, <ріхи> тобі, ну, що там пред'являти, бо можуть що. От. І це, я би воно, звісно, багато речей спрощує. Ти тобі там не треба там, за НАТО там, якісь речі пояснювати, Є ті, хто там довіряють тобі, йдуть за тобою, йдуть з тобою. От. Але воно, ну якби з точки зору знов-таки такого життя от, фізіологічного, воно дійсно тебе позбавляє як людину, як особистість, просто цілий купові різноманітні оцих там стресів, відчуття це відповідальність та, та, і так далі. І кажуть, та що це ти там такі речі, а он там яма, вон там не заасфальтована. І от, і все. Іде асфальтуй. Добре, раз. Тобто, зменшення ось цього психологічного навантаження, цієї кількості стресів і очікувань від вас, воно також є частиною формули радості вашої сьогодні. Це я радше скажімо про, про те, що воно позбавляє тебе необхідності витрачати сили на те, щоби, ну от ну, фактично, це от боротьба. Тобто, ти, ти чиниш спротив негативу, який. Наприклад, ну, ти знаєш, що це там, незаслужено. Там, особливо, ладно, коли там, по відношенню до тебе. От, коли до членів твоєї команди щось починається, якась фігня, і ти далі маєш дати раду з цим не тільки сам, от, а й колективом. Як, от, там, наприклад, хтось там, твій член твоєї команди щось там помилився. І що? От є один з методів, між іншим, який. Так само от багато цих прогресивних сил використовують, на мій погляд, абсолютно хибний. Значить, що зробити, та одразу викинути цю людину. Та? Тобто, фу, це він ні, він це вже не наш. Та? Бо ми, ми, значить, ці білі, пухнасті і так далі. І, і, тобто не сказати. Ну, так, да, це помилка була. От, ми її там проговорили. От ось витоки, звідки ця помилка, там, наприклад, на емоціях людина щось сказала. Ну, от, але ми через це пройшли, це член нашої команди, це людина, яка багато що зробила правильно, і ще зробить. От, і тому якби ми рухаємося далі, ми сподіваємося, що таке, там, наприклад, більше не буде мати там, проявів в майбутньому. Угу. От, але ми рухаємося разом. От, і це, от, наприклад, ну, це я вже так в цю тему політичної про негатив. Тобто, це, як я ще раз даю, це чорне фон. Та, да, щастю, да, і, і, і спокою, і задоволенню, і, і усмішками, і, і якби такі беззаботності. Виходить, що в той, в той період політичний турботливо було, і це така гіпотеза, що менш радісно, і це знаєте, був такий схоже свідомий вибір, щоб я себе на 6 7 років ем, обріжу кількість радості і щастя. Піду спробую. Десь так ну я би я про це знаєте кажу для того, щоб просто ну про, про певні речі, е, краще говорити, коли є вже певна відстань кройди, mm -hmm. та. Бо коли ти безпосередньо там, то тобі скажуть, та ні, ну це він зараз знов-таки нас намагається щось вмовити там, уговорити, що все, що все хорошо. От насправді ну так і є по великому рахунку. Тобто я думаю, що в цілому в нас, ну м'яко кажучи, не зле в Україні. Є багато що ми хотіли би, щоб було інакше. От, але нашій незалежності, от зараз буде 30 років, ну, але хто як її рахує. Тобто Я думаю, що вона там всерйоз, боротьба виборювання незалежності почалося в 2014 році. От, тобто можна дискутувати з цього приводу, але якби, там, де ми є, ну, м'яко кажучи, кажу, ну не зле. Є багато над чим працювати. От, і разом з тим, і от перебування ці роки в політиці, ну, це було класно, воно вчить тебе чути. Воно вчить тебе відповідно слухати, воно вчить тебе бачити. І це тіре, просто якщо ти цьому не вчишся, ну то тобі дуже швидко хана кудись там себе відсуває. От, політика як така. Але в цілому, я думаю, що це дуже ну, це важливо і добре, і, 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 і для України було б добре, щоб люди йшли змістовні, самодостатні, достойні люди, гідні, щоб йшли в політику. Добре, коли їм є кому допомогти там, вже в політиці, О, бо є що підказати. У uh -huh. uh -huh. мене вчора була розмова з, з однією людиною. Ну, таку, в даному випадку я можу сказати, що це колега. От по одній там, такій спільній справі, колективній, некомерційній. І, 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 і він є депутатом міськради, однієї з міськрад uh -huh. в Україні. І він просто от, подзвонив. Ми, ми давно, ми вже там майже рік працюємо разом там в одному проєкті. І він попросив про допомогу. Він каже: а може ми там, може, підкажеш когось? Е, от Я там вже стільки років там депутатствую. От, я, я просто бачу, що зараз якийсь такий момент настав, ну, як тупік відчуваю. От якось мене енергія, яку я цьому віддаю, я, не, я той результат, який я бачу, мене не влаштовує, щось, щось, щось мені треба. Е, от, ну мені потрібна допомога, бо я от щось ну, в мене просто зараз. Тобі... Яку пораду ви дали? А, Ні, а тут нема поради, що от на тобі бац, і все вирішено. Тобто, тут про, про інше. Він каже, ну там, може хтось міг, міг би там зі мною там, попрацювати або поговорити і так далі. Я кажу: слухай, дивись, ну звісно, консультантів там є купа і так далі. Якщо хочеш, то можемо ми з тобою там сісти вдвох і пройтись по якихось там питаннях. Він каже, що серйозно? Я кажу, Ну а чому ні? Каже, «Ну, ні, ну то було б супер. Я не виключаю, що ми десь, от, там, протягом ну, от зараз, такий канікулярний період, сядемо про якісь речі, поговоримо, і я просто йому ну це радість от, віддавати, ну, ділитися, віддавати те, через що ти пройшов. От він же через там, певні речі пройшов. І це теж це таке спільне творення. От. А, ну і ну, Я думаю, що. Я розумію, розумію що Я думаю, що тобто навіть це... просто слухач теж розуміє, про що йде мова. Тобто, я думаю, добре, коли класні люди, і це, це хороша людина. От він точно, я знаю, що він, це, ну, це він, він собі там, ну, от гривні до нього не пристане до, до його рук. Питання в тому, щоб він зі своїми всіми знаннями, досвідом і так далі фахом. Він юрист та за фахом, щоб він був, ну якби більш ну умовно кажучи, більш результативним, та щоб він менше і, і, от, застрягав якийсь там багнюку сварок і там щось, якихось там дурних пояснень, там кудись ліз, туди, куди навіть і не треба то чіпати. От, а скажімо, займатися цим, і ти будеш значно більш ефективний, продуктивний і так далі. Ну і окрім того, осмислення того, що буде далі, в тому числі може, наприклад, там сказати Дивись. Може так, що ця каденція, хай добіжить кінця, ти там добудеш оце депутатство, і, і все. І зроби паузу. Такий е, е, абсолютно такий політичний собатикла, а там вирішиш, чи ти хочеш це продовжити, от не повернутися. А продовжити да, іноді, продовжди. іноді справді важливо взяти цю, цю паузу для переосмислення. Так, країна. власне, людина, якщо от таке рішення приймає свідомо. То вона позбавляється необхідності, особливо на фініші. Там, причому фініш це не не останні два місяці, да, це останні там півтора-два роки перед новими виборами. Вона позбавляється необхідності робити щось, що може не так вже там, і, і, і справді, ну тобто ефект в першу чергу це такий електоральний, та бізним цим з електоральним ефектом, якби зроби те, що може мати більше більшу іншу перспективу. Ну от для Києва там Працювати над стратегією міста нема в нас стратегії. Якби місто, там, ну, город має розвиватися. Звісно, має. Але, але ж питання він, він взагалі, він, він знає, коли він розвивається. Він в момент вас Київ? Київ та, та. Він як він. Угу. Так, Київ. Ну, та. Я тут про колективне мислення радше. Тут, тут немає ніяких цих іронічів, то немає сенсу. От тому, е, от, наприклад. Чи це якийсь документ, чи це якась така от потреба, вона вже осягнула, її там відчули? Відчула критична кількість тих, хто живе в Києві? На жаль, ні. От і тому воно, оце клаптиково щось там будується. Клаптиково є якесь там протистояння. Десь відстояли, значить, тут не дали вирубати гектар, значить там дерев, а десь не вберегли і виробили. Я і нас так поверну так. назад від від політичного контексту, якщо так. вони проти. І до людей повернуся. В одному зі своїх інтерв'ю сказали, що ви супербагаті на людей. І спочатку сьогодні ви теж говорили про те, що люди це та штука, та штука. це ресурс, який вас робить щасливим. Люди, схоже, оточують вас абсолютно різні, ви знаєте, їх дуже багато і з різних етапів свого життя. Я хотів запитати тут про знаєте, принципи, які у вас є, які залишають інших людей у вашому житті. Як ви. Обираєте, кого залишаєте в житті, які ці люди, які частинки принципів, мають бути у цих людей, щоб вони стали вашим оточенням? Буквально днями от була у мене розмова з, з хорошим приятелем, і він сказав, що ну, щось там торкнулося англійців, от, Великобританія. Там у нас була, ну, Менше з тим. Тобто б, мова йшла про те, що там ода, одна, от, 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 от значить, в Британії, от там певні речі відбулися, і, і, і виникла, і там, там і аристократів чіпали, і так далі. Він каже, що є ціка, цікава штука про британців. От, що е, от, якщо британець буде в закладі йому щось не буде подобатися, то він, е, от, справжній аристократ, він не буде влаштовувати шкандаль. От, він там може там не доїсть, або, там, е, або навіть і все з'їсть, воно не таке смачне. Ну, неважливо, Але тобто, скандал якась, не якась щось його не дуже влаштовує, він не подасть виду, тобто по ньому це не буде зрозуміло. От він розрахується, він залишить чаєві. А що він зробить? Він просто ніколи сюди не повернеться. Я думаю, що це відповідь якраз на от, там, певні питання. Тобто, от, як ви говорили, там, чи пробачаєш собі помилки, а, чи пробачаєш людей? Чи пробачаєте людей? А, та, ну, звичайно, це так та, само, та. як і помилки. Але це пробачення, не пробачення, воно просто дуже справді воно, ну, якби допомагає сконцентрувати момент цього ставлення. Та? Пробачите це дійсно, як ви сказали, абсолютно точно, це там, в принципі, прийняти, та? як що відбулося. Так от, по людях. Та, є просто ситуація, коли ти розумієш, що щось таке сталося, що, ну, скоріш за все, ти, от, як, би, як той британець, ну, мабуть, Не повернешся мабуть, воно в цей ресторан. добігло до кінця це спілкування. Чи це означає, що це назавжди? Я б сказав, що ні. І справді, це теж, ймовірно, це таке те, що приходить з, з часом, от що. Ні, ну є, мабуть, якісь речі, де ти просто, ну, все, хрест. У ну, вас є такі речі? Напевно, ну, та, є. Та, та, та. Тоді виходить так, що у вас точно є набір чогось, де ви реагуєте на там, не знаю, діяль... дію, діяльність когось або в сторону вас, або в сторону чогось, або когось іншого, що для вас є на цей момент неприйнятним, ви в цей ресторан до цієї людини більше ну, не повернетеся. Але ви не називаєте цим а, а окей, під -під зрада. я зрозумів. Підлість і зрада, це, це, це ті речі, які там, бо навіть хамство. Це те, що в залежності від людини, бо може бути хамство може бути спродуковано просто ну такою, як би ненавченістю. Ну, тобто, людина просто не сенсорика ще не так би розпрацьована, щоб відчувати, що це вже ну, там, якби, людина заступає на якусь там територію. І якщо, якби, якщо вона зрозуміла, що щось сталося не так, от, і, і видно, що. Іде робота над собою, то, то я думаю, що може бути. Тобто, хамство це не шрам. Якби, хамство це не якась там, це не каліцтво, от, щоб все, не повернути. І так. не вирок. Так, і та, не, вир... О, да, дійсно, не вирок. Дякую. Це дійсно, це краще слово. От. А от зрада і підлість це радше вирок, от, mm -hmm. бо ну, далі, Окей, ти не, не можеш не тримати там якоїсь образи, але ну, все відбулося, відбулося до білого кінця. В одному зі своїх невеличких інтерв'ю сітві, здається, було там було 55 питань за 4 хвилини. Щось таке, багато років тому. Баришня задавала вам питання запитання два. Які мені хочеться і я гостям своїм так чи інакше задаю. Перше, що складного в тому, щоб бути Сергієм Гусовським сьогодні? З чим вам найскладніше сьогодні? У вашому новому класному етапі. А було таке питання, так. Да? Це Але... Я зараз собі купую трохи часу, щоб подумати. Це раз, ми можемо просто подумати. <рес> та я думаю, що це це ну, це радше інше. Ну, якби. Це не є складно бути собою. Ну, це не є складно. Питання якби, е от, ну, намагатися зрозуміти і от тримати цю зацік зацікавленість в розуміння, хто ти є. Ну, от, та, і, і давати собі раду, наприклад, ну, от, ну, давайте я одну таку штуку скажу: що, наприклад, там, коронавірус він там сильно вдарив, звісно, по там, багатьох бізнесах, по багатьох підприємцях. от, По галузі ресторанів він там шалено хряпнув. от, І ну, от, наразі просто вимушені ми були там з братом, ну, не то, що скоротити, скоротити а просто закрити будь-які прояви благодійні наші. Ну, просто не до того. От, і це ну, я таке, що муляє. Тобто, бо ну є кайф в тому, щоб е, мати можливість, бо це теж це не тому, що ти крутий. Ну тобі це дається, тобі от, там оціниш. що в тебе є можливість там ділитися чи там віддавати, так там е, сплатити стипендію в УКУ. Та, наприклад, чи там премію кращий викладач в Могилянці», чи стипендію в Київській школі економіки. І, тобто є якісь речі, які робити кайфово, і, ти, і це тобі дає дійсно, це як це винагорода ну, для тебе, коли ти можеш це зробити. От, і тому ну, Це така складова там, бути собою, це там, в тому числі, усвідомлення, що коли ж коли в Відновиться той тобто, стан, коли Справа. ти можеш да. цей клас. Дякую, що ви поділилися цією частиною. І тоді автоматично тепла сторона запитання. Вона для вас, я бачу все одно, як ви знаєте, це ви ж один, ви ж на 361, один. Угу. Тобто ви є цілісний Сергій. І тоді, що найкращого на сьогодні, в тому, щоб вами бути? Що вам найприємніше і найцікавіше? Ми днями спілкувалися з Наталкою Попович, така і дуже ну, близька мені так, якби душевна людина. От і ми говорили про спілкувалися про життєстійкість. І там було там, декілька різних таких ракурсів на це питання. І там в тому числі було. Говорили про, от, про так само по, по рамках теми цих ковід і так далі, бо ця життєстійкість, особливо останнім часом, вона перевіряється, так напевно, да, хто там справді вцілів, хто не вцілів. От, і я просто до відповіді на ваше запитання хотів би з такого боку підійти. А, є кайф в тому, щоб, наприклад, от коли локдаун останній був? І ми знали, що, наприклад, були абсолютні, ну от бздури, тобто дурниці, всякі там карантин вихідного дня. Ну, ну це просто ідіотське рішення було уряду. Тобто закрити заклади, там ну і, і хто там, і магазини і так далі, не вихідні. Ну, ніби вірус в ці вихідні, він більше, ну, ну абсолютно дурня. Та? І ну, ми не, ми не працювали в ці дні. Тим не менше, от коли був цей останній локдаун в березні uh -huh. і квітні, от, то... Для мене світ рестораторський, от він поділився на дві частини: на тих, хто працював і тих, хто не працював. І оце, в принципі, хоча боляче, складно, ну, неймовірно важко було оці півтора місяці з закритими там дверима. Ну, якби тільки на винос, і там ця доставка, то що працювала таке і таке інше. Ну, тобто, це в мінус робота. Але не Відкриватися і, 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 і от мати таку ну от волю, от і, і відчувати цю і, і, і обов'язок, і, і це не більше, це більше ніж там, ти маєш право робити так, чи ти чи маєш право робити так. От я вважаю, що це був обов'язок фактично, Ну бо ти знаєш, що місць в лікарнях обмаль. Та? І тому будь-які оці балачки колег, які в цей час працювали, що так, а що, ну, а що, в нас же ж там уряд і так далі. Що уряд? Є проблема, ну, тобто, люди коли не можуть, нема, нема куди покласти людину в лікарню. От, І це, ну, так може, дивно говорити про радість через призму от таку непросту, але оце радість мати цю свободу, якби робити те, що справді тобі дуже боляче, от, але ти знаєш, що Ну так ти маєш вчинити. Тобто, ти точно тут нема компромісної лінії. Ну, будемо працювати, але якось, отак. От Ні. Не будемо працювати. Та будемо е якось далі там, будемо сподіватися, що ми викар... ви... Ви... Тобто, виповземо з цієї там халепи. Ну, і літо зараз п'ють. дай Бог. Але буде зараз новили. Ну, Побачимо, як буде зараз. Там, наприклад, я вважаю, що там максимально ну, от з точки зору переконання і так далі, діть вакцинуйтеся. Що завгодно можна говорити, от, але ну, є статистика, от, що ті, хто провакцинувався, вони значно більш захищені. От, воно там досліджене, не досліджено. Ну, добре, якщо ти хочеш почекати 2-3 роки, ну, то ймовірність, що ти підцепиш цю заразу і далі, якщо навіть у тебе суперімунітет, але ти і понесеш далі до, до людей, ну от де. Тобто це теж такі етичні моменти. От, і, ну, якби, тобто, є багато. Мабуть, у цій радості від того, що ти можеш діяти от, як людина вільна від того, щоб от, примус робити те, що тобі приносить гроші, наприклад, на контрасті, якраз цю радість добре видно проявленою. От, Що я вам хочу сказати, це як про цей чорний бекграунд як на думав про компроміс. От ви зараз говорили про короткий компроміс. А потім згадав, що в своїх інтерв'ю вже давали відповіді про компроміс. Можливо, у вас просто, якщо коротко, змінилося ставлення до. Того, коли ви обираєте компроміс, компроміс або не компроміс, є, я думаю, що простий спосіб так само от, якби, думати про компроміс. Є компроміс, який е, продукує е, найкраще рішення з усього спектру можливих, і ти можеш піти на якісь поступки в якомусь там питанні. А є компроміс. Як радше, це не ну, це не компроміс, а насправді конформізм. Коли вдають, що там щось роблять таке, а насправді роблять зовсім інше. Ну, тобто, знов таки, брехня, да, то що я говорив. Тому я думаю, що компроміс це хороша штука, якщо вона продукує найкращі рішення з спектру, які можливі. І, ну, між іншим, от я. Теж вже там колись там, мені доводилося про це говорити. От ми з братом є партнерами в бізнесі, і ми 50-50, Ми рівні партнери. І в нас є, ну тут це навіть не компроміс, це ще одне там, да, компроміс, комформ, є ще одне слово на літеру рука. Та, консенсус. Тобто, в нас рішення приймається, коли ми обидва з ним якби, погоджуємося. Та, тобто, такий давній Рим. Консули, от, якщо два консули мене. приймають, да. та це рішення спогоджує. А да, або вмов, Аргументи. докажи, аргументуй дійсно там, і так далі. Ви готові іноді робити крок назад, щоб зробити два вперед? Ну чому ж ні? Бувало так, що таке. Інколи, практика... інколи я думаю, що можна робити навіть крок назад, не будучи впевненим, чому що можна? ти робиш два кроки вперед, просто там через якийсь час. Ти від того моменту зможеш відштовхнутися, бо це досвід? Ви мені видаєтесь, на завершення розмов, хочеться ще раз сказати, що О, це очевидна річ, мені здається, що ваша цілісність, вона очевидна. Ви цікавий для мене з вами не просто, тому що у вас класний захист влаштований, хоча я зовсім не атакую, і ви через метафори даєте відповіді, іноді не даючи їх, іноді даючи їх. І це для мене як learning curve, так сказати. А що ж ви не дотискаєте? Хороше питання, Попрацю. Досвід. Досвід, да. попрацюю над цим. Що, що я не спитав, але прям просто воно таке базове. Ви коли робите значить, дегустацію ваших страв? Це треба з'їсти вісім страв? От ви були сьогодні з нами питання? Боже упасію, ви що смієтесь? Ну, коли дегустація вина, от, що таке дегустація mm -hmm. вина? Чуть-чуть Так, -чуть да, це не питання навіть чуть, -чуть. Ну, тобто, Бо дійсно важливо, що ти з ним попрацював, і потім ти його якби, в той, спітон спитон випльовуєш, бо от, професійна дегустація, це, вона передбачає там, певну кількість вин. Якщо е, ви їдете на виставку, от, на який може бути день, ви попробуєте 50 вин, може бути там, 70 вин. І якщо все одно трішечки попадає, звісно. От але ти в тебе немає тут, ти, ти, ти не маєш змагатися там своєю печінкою чи там чимось ще, що та, та нічого, нічого, я можу і, і більше. Це не питання, скільки ти можеш, а питання, що ти хочеш досягнути. Та? І так само, от, якщо це стосується блюд, тобто страв, ну, то ти. Є момент, коли в тебе десь ця дегустація ближче до, до обіду, от, і є там дві страви продегустувати. супер взагалі ти тільки виграв від свого ресторатора, поїв за одночасно це і, і, і функціонально важливо і ще й поїв. От. Ну але от ми сьогодні об 11 з братом дегустували. Це точно не про те, щоб там обідати. Але ми сьогодні, ймовірно, не будемо вечеряти, бо навіть вісім страв ти дійсно тут ну, треба там, набрати виделку, там, чи ложку. Там, ну, не просто а прям посити, та, це не тільки там щось ага. понюхати. Це справді треба через себе, як ми говорили, якби це якби провести. Я не помилюсь, якщо скажу, що італійська кухня залишається найбільш бажаною і найбільш цікавою. вам? — У нас це як відповідь: У вас персонально? — Дивіться, я кайфую від італійської кухні. От, вона вона суперкласна, вона дуже різна, вона там в залежності від того, де це знаходиться, північ, південь. От. І вона там регіонально відрізняється. Тобто, вона суперкласна. От, але чи це означає, що я там інакше ставлюся до Грузинської, бо вчора в нас була дегустація між іншим в шоті? Фантастичні! Просто там пара страв. От вони теж з'являться ймовірно, десь там. Наташа, ми йдемо в шоті. А... Ну там, скажімо, рулет з лососю, от з горіхами, і там, ну ще там певні mm -hmm. там, всякі, там страви, там тархун там всередині тепер та цікаво, і з, з відповідно вчасним соусом. Ну це супер історія. І вона, вона чому? Вона класи класично, ну то з горіхами і там, спеції, тобто вона дуже така, по суті грузинська, наприклад. Але вона в той же самий час вона могла би бути ну, де заводною, теоретично. От, але вона дуже грузинська, і шеф наш Александр е, якби вигадав от, і, і показав, і це, ну, це фантастично. Тому якби грузинська кухня, кухня Ізраїлю. Тобто, це в даному випадку навіть там можна точніше казати, це кухня Сефардів, тобто uh -huh. близький схід середземномор'я, це от на південній частині його класно, Дуже кльове зараз. Спеціальне меню в Адель. От, і наш е, шеф е, Саша Чайка, от він, ну, він, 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 він наразі він, якби, там не так давно став на позицію, цього, от, шефа. він з шефом був там багато часу і води. І е, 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 от я думаю, що от він зараз, плюс-мінус на старті, щоб декілька класних страв показати. От, і і це, ну, це круто, це унікально, це е, специфічний смак, це, це спеції, це спеціальні. Характер, такий ну, там, класний прояв, от, і він ну, в ньому є зміст це точно. І цей новий проєкт, над яким ми працюємо, поки не буду не наголошувати. Да, да. Тобто, це там це, це інша ще географічна буде історія. Вони просто створюють оцей всесвіт, от, вони створюють це е, ну, оцю екосистему, яка вона, моя не має кінця. Слухач не бачить зараз ваші очі, але я скажу, що ви настільки пристрасно пояснювали і ділилися. Зараз трьома кухнями, які ви любите, через конкретні приклади. І це так, як я вас запам'ятаю з цієї розмови о, на такому завершенні. І мені би хотілося, щоб ваш цей період, новий, який вже півтора року триває, і він буде тривати ще скількись, він мав достатньо цієї пристрасті, хоч ви про баланс. Да не хоч, а і ви про баланс. І нехай в цьому буде баланс. Я вам дякую, і зустрінемося тоді у якомусь з ваших ресторанів. Андрій, навзе. Було цікаво. Дякую. Ну супер.